Друзі, я радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми вперше в новому 2026 році приїхали на нашу дачу. І в цьому відео я хочу показати, як виглядає звичайна дача взимку, що на неї відбувається, і розповім, що ми будемо робити на неї прямо зараз. Давайте розпочнемо з пригощення птахів, які живуть на нашій дачі. Ми для цього кожну зиму привозимо їм ось таке саме дешеве сало, а сінички його дуже полюбляють. І зараз ми його розвісимо на потрібних місцях, а коли ми поїдемо з дачі, то пташки прилетять і будуть їм пригощатися і на своїй пташиній мові будуть казати нам дякую. І також насипали їм трішки зернятка ось сюди в годівничку. Це робимо кожен рік. До речі, ось гачок, я його шукав, не знайшов і довелось робити нові. А ось цей з минулого року приховав тут, щоб, думаю, цієї зими буду сало вішати на ті гачки, але нічого страшного, зробили і інші. Хочу сказати, що тільки бачив, як синички пригощаються салом. Горобці щось не дуже. Може, у вас горобці його люблять? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати. Треба доглядати за птахами, їм зараз дуже важко, тим більше ця зима дуже сніжна і вся земля вкрита таким товстим доволі шаром снігу. Сніг з одного боку це дуже гарно, воно красиво, воно світленько, зважаючи на те, що часто не буває світла у нас в наших оселях. Але ж без перебільшення, якщо його дуже багато, це вже створює проблему, особливо для птахів взимку. Тому, друзі, якщо є можливість, будь ласка, пригощайте чимось їх братів наших менших, вони вам подякують. Дивіться, взимку, коли білий сніг, все таке сіреньке, ось цей плющ, який ми 1,5 роки тому висадили, він радує нас своєю зеленню. І взагалі плющ – це класна рослина, але доводиться його доглядати за ним. З тої сторони паркану ми кілька разів його навесні обрізали, щоб він не заважав нашій сусідці. В цьому році ми не обв'язували, не притеплювали смарагди. Дивився я в камеру спостереження, яке у нас на дачі є. Трішки ось так смарагди розвалювалися, але нічого страшного. Бачите, вони так і знаходяться у нас ось в такому вертикальному положенні. Гарно вони виглядають і також взимку радують нас своєю зеленню. Шар снігу сантиметрів 20-25. Газон під цим снігом, я впевнений, гарно перезимує. Йому зараз тепленько. Клен скинув листя, це японський клен, він у вигляді кущику такого, дивіться, червона кора і вона теж красива. Взагалі зимою, як і в будь-яку пору року, дача чи інша природа якась, ну а я вважаю, що дача це така більш природне таке явище, виглядають по-своєму в кожну пору року цікаво і дуже красиво. І ось сосна малинка, вона невисоко виростає, завжди зелена. На жаль, зараз поруч з білим снігом вам видно, скоріш за все, що вона темна, а вона зелена насправді. Ось так виглядає малинка. Я дивився щойно часник. Були питання, в якому розвитку часник у вас уходить в зиму. Ну, хочу сказати вам, ось, наприклад, 22 жовтня ми висаджували сюди часник, я відкопував все це, зараз вже не буду, немає ще листячка, не з'явилося. Тобто часник, він там десь підійшов під поверхню землі, але ще він все ж таки не пробився на поверхню, чекає потеплінь, які прийдуть навесні. Також ми сьогодні на дачі сплатили за електрику, ось ця драбина мені допомагає завжди від минулих власників, тому що у нас дуже високо там лічильник, достати дуже важко, доводиться залазити на драбину. І у нас на дачах у нас взагалі така постанова, що кожен місяць користувався, не користувався електрикою, треба сплатити. Ну, особливо, якщо користувався, щось намотав. Тому ми приїздимо кожен місяць, знімаємо покази лічильнику і сплачуємо. Грядки готові до використання. Ми їх восени внесли в них перегнію, трішки насипали суперфосфату і перекопали.
Все, зараз вони під снігом, сніг потім розтане, зволожиться земля, піде розвиток, піде життя в цієї землі. І ми будемо щось сюди висаджувати. І хотів ще, друзі, показати вам малину, але пару слів за нашу теплицю. Завдяки тому, що наша теплиця заввишки, я, якщо не помиляюсь, 2,30 в найвищій точці, а ширина 4 метри, то вона у нас самоочищується. Сніг самостійно завжди скатується, і ми ніколи не хвилюємось, коли йде снігопад. Якщо що, є ось там камера, я дивлюся в камеру, як з'їжджає сніг, особливо, якщо вийде сонечко. І вона завжди чистенька. Ось весь сніг, який з неї з'їжджає. Так що, друзі, коли будуєте теплиці або обираєте теплиці, дивіться на цей показник. У нас раніше на Луганщині, коли ми жили, теплиці були з таким нахилом невеликим, дерев'яні, ми їх будували. І доводилося зчищувати такою шваброю. Я робив швабру і ліз туди, як снігопад. Ото цілий день міг по колу ходити з тією дерев'яною довгою шваброю для того, щоб чистити, щоб не проломилось. Хто не чистив, у тих зазвичай теплиці дерев'яні розвалювались. Восени встигли обрізати малину. У нас ремонтантна малина, 2 сорти. Полонез і полана. Дуже гарні. Полонез більше подобається, більш солодка ягідка. Зверніть увагу, хто шукає гарні сорти ремонтантної малини. Полана, вона дуже врожайна, але не така солодка. І залишили трішки минулорічних паганів. Будемо потім їх ось так прищіплювати і отримувати ранній врожай. А ось тут, де порізали по рядах, тут будемо збирати врожай пізніше на цьогорічних паганах, які з'являться навесні із землі. Друзі, хочу сказати, що в цьому році ми будемо починати сіяти квіти, овочі на розсаду набагато пізніше, ніж ми їх сіяли зазвичай. Чому? Тому що часто дуже немає світла. І якщо вирощувати розсаду в кімнаті і буде зникати світло, то розсада буде тягнутися, вона буде бліда, вона буде світленька, тоненька і неякісна. Тому немає сенсу в лютому, припустимо, щось сіяти. Будемо починати в березні. Але, зважаючи на те, що в минулі роки я знімав багато відео по посіву, по вирощуванню розсади, і хтось, можливо, буде також сіяти раніше, якщо має можливість, то короткі кліпи з минулих років я на каналі буду викладати. І можете завжди основні моменти побачити в реальному часі. Ось, це що стосується кліпів з минулих років, які я буду публікувати на своєму каналі. Це перше. По-друге, ми вже насіння замовили, отримали, вже до весни готові. Якщо ви ще в пошуку гарного, якісного голландського насіння в невеликих кількостях поштучно, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти на сайт до Тетяни Вікторівни, почитати описи і щось обов'язково для себе там підберете. Тому що дійсно якісне насіння, з якого ми вже багато років вирощуємо всі рослини і на цієї дачі, і раніше ми вирощували з того ж насіння від Тетяни Вікторівни на Луганщині, коли жили, мешкали. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. І наостанок, щоб не все таке зимове і похмуре було, я хочу вставити таке музикальне привітання з літа. Як виглядала наша дача і взагалі наші рослини під музику. Вам всім бажаю гарного нового року. Хай він буде краще, ніж той рік. Той рік дійсно був важкий. Я дуже сподіваюся, що цей рік буде легше, що нарешті в наших оселях буде і в нашій країні запанує мир. Якщо ми все це бажаємо, воно так обов'язково і буде. Але давайте на такій позитивній ноті завершувати наше відео. Коротеньке музичне привітання для всіх городників, садівників України. Гарного настрою, вам гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!